Киянка Ольга – мама 7 дітей. Наймолодшим двійнятам 4 місяці. Жінка каже, перед тим, як приїхати до Тернополя, жили у сховищах тиждень. Спочатку перша доба ми провели в підвалі власного будинку, але там не було жодних умов. Ми самостійно провели світло, принесли води, але дуже було багато пилу. Він був не облаштований на дану ситуацію. Тому за допомогою місцевої територіальної оборони нас було переведено в інше підвальне приміщення, де вже була вода, де можна було поїсти, де можна було поспати хоча б на матах, дякувати їм. І там ми провели ще 6 днів, і вже потім пан Богдан запропонував допомогу, і ми нею скористалися, тому що з маленькими дітками в таких умовах було просто дуже важко. Вікторія з Києва розповіла, що встигли взяти з дому. Діти в чому були, так і є. Оце все, що ми встигли. У нас не було навіть часу на роздум. Оце все, що, з чим ми маємо. Тільки документи і зарядки. Навіть взагалі нічого не встигли взяти. 14-річна Катерина 10 років займалася танцями. З собою, крім медикаментів, взяла туфлі, у яких танцювала. Каже, це пам'ять про улюблене заняття. Туфлі старі. Напевно, з часу 80-х, я не знаю, але рідні. Це для мене пам'ять. Я рахувала, якщо я десь загублюсь, мене кудись відвезуть, то як от від мами якісь сережки там, а від танців туфлі. У Тернополі зупинилися ненадовго, розповіла киянка Ольга. Куди вирушать далі, каже, поки не знають. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.